Тесла представила прототип електротягача. Модель має назву «Тесла Семі». Із повним зарядом вона здатна проїхати до 800 кілометрів після півгодинного заряджання і ще 650. При повному завантаженні до 36 тонн може за 20 секунд розвинути швидкість до 100 кілометрів за годину. Вантажівка оснащена системою «Автопілот», що дає змогу триматися у смузі, перебудовуватись і з'їжджати з автостради без участі водія. Виробництво нової моделі почнуть 2019 року. Скільки вона коштуватиме, поки невідомо.